Україна отримає можливість експлуатувати літаки F-16 на своїй території, у тому числі по тимчасово окупованих районах. США будуть співпрацювати з Україною для забезпечення підготовки пілотів та техніків, а також над обслуговуванням літаків F-16. Політика штатів стосовно ударів на великій відстані на території Росії залишається незмінною для уникнення так званої ширшої ескалації конфлікту. Саме такою інформацією поділився речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер. Він дав інтерв'ю «Голосу Америки», тож оглянемо найважливіші заяви звідти. Пет Райдер заявив, що літак F-16 має величезні можливості. Це повітряне судно, яке використовують як у США, так і в багатьох інших країнах НАТО та світу. За словами генерала, це високотехнологічна система, яка вимагає спеціального навчання не лише щодо керування, але й щодо її обслуговування та підтримки. Коаліція з посилення повітряних сил України в рамках формату «Рамштайн» дуже наполегливо працює разом з Данією та Нідерландами, а також зі США над тим, аби не лише забезпечити підготовку українських пілотів, але й українських техніків, а також над питаннями технічного обслуговування цих літаків і над тим, як найкраще експлуатувати їх в умовах небезпеки, з якою стикатимуться українські пілоти, пояснив речник Пентагону. Зрештою, американський генерал підкреслив, що саме Україна вирішуватиме, як використовувати ці літаки на українській суверенній території, але США будуть працювати з міжнародною спільнотою, аби зробити все можливе для гарантування того, що коли українці отримають літаки, вони зможуть їх обслуговувати, утримувати й експлуатувати. Він прокоментував також питання ППО для нашої країни, адже нещодавно американський президент Байден оголосив, що США та союзники нададуть Україні додаткові батареї «Петріот», з яких одну передадуть Штати. Очільник Америки оголосив цього тижня про деякі додаткові засоби протиповітряної оборони, 5 стратегічних систем ППО, які будуть розгорнуті в Україні для створення інтегрованої мережі протиповітряної оборони. З безпекових міркувань я не зможу розповісти про терміни розгортання, окрім того, що, як завжди, ми працюватимемо з нашими українськими партнерами, щоб доставити ці засоби якомога швидше. І, звичайно, ми залишимо українським посадовцям говорити про те, коли ці системи прибудуть і коли вони будуть введені в дію. Зайве казати, що ми розуміємо нагальність цього питання, про яку свідчать жахливі ракетні удари, завдані Росією, один з яких влучив дитячу лікарню. Тож це те, що й надалі залишатиметься неймовірно важливим для нас. Він також прокоментував думки експертів, що допоки Росія зможе розміщувати свою ППО там, куди не можна бити ракетами «Атакамс», Україна не зможе повноцінно застосовувати F-16. За словами речника Пентагону, США на регулярній основі співпрацюють з українськими партнерами щодо їхніх потреб, коли йдеться про захист суверенної території України та повернення окупованих районів. Далі цитую: «І ми крок за кроком працювали з українцями, аби зрозуміти їхні потреби та спробувати розвинути підтримку, необхідну для захисту суверенної території. Нещодавно ми санкціонували використання боєприпасів США через кордон для вогню у відповідь та оборонних ударів. Якщо росіяни формують війська або стріляють з артилерії чи літаків через кордон, то ми визнали цей факт і дали дозвіл українцям», нагадав він. Райдер наголосив, що політика США стосовно ударів по об'єктах, розташованих на великій відстані на території Росії, не змінилася, адже у Вашингтоні не хочуть бачити, цитую, «ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити війну на ширшу, яка вийде за межі України». Коли його запитали про те, як саме ситуація може ескалуватися, якщо цього не сталося після дозволу США бити по прикордонню Росії, то Райдер відповів, що, цитую, «в цьому випадку ми говоримо про нездоровий глузд. Якщо вас обстрілюють через кордон, або якщо росіяни формують війська для здійснення атак, скажімо, на Харків, я думаю, що є сенс дати українцям можливість стріляти у відповідь. Але, знову ж таки, треба дивитися на другорядні та третинні наслідки з перегляду потенційної ескалації. Якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково матимуть стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з погляду ескалації», наголосив речник Пентагону. Не знаю, про що саме йдеться, адже Україна неодноразово просила дозволу західним озброєнням стріляти саме по території Російської Федерації, зайти за ось ту зону, яка становить зараз кількадесят кілометрів, для того, аби знищувати стратегічні об'єкти Російської Федерації, якими та атакує або з яких та черпає ресурси для того, аби атакувати на території України. Ну, але, знаєте, такою
залишається позиція США. Він також запевнив, що від початку війни Сполучені Штати тісно співпрацюють з Україною та європейськими партнерами, аби запобігти ширшій війні. Я ж нагадаю, Греція планує передати 32 винищувачі F-16 для України. Про це повідомляє видання «Аль-Джазіра». А фіни планують вивести з експлуатації понад 30 старих винищувачів і передати їх Україні, але після модернізації у США. За словами джерел видання, Греція вважає доцільним передати старі F-16 назад до США, де вони будуть спершу модернізовані, а вже потім передані Києву. Однак представник ВПС Греції застеріг, що продаж F-16 створить велику прогалину у військово-повітряних силах країни. Повинен бути кворум із приблизно 200 літаків, чого неможливо домогтися сучасними та дорожчими винищувачами, зазначив представник. Це означає, що Греція поки що розглядає таке рішення і буде також модернізувати свої інші літаки. Я тим часом нагадаю, що у Німеччині відмовилися передавати винищувачі для України. Своє рішення там пояснили тим, що для управління їхніми літаками потрібне тривале навчання українських пілотів.